Часто люди запитують служителів щодо значення певних духовних понять. Наприклад, чому Біблія каже, що потрібно шукати Бога? Невже Він від нас ховається? Або на служінні була дуже сильна Божа присутність. Але ж чекайте, хіба Господь не всюди сутній? Невже в одному місці Він може бути більше, ніж в іншому? Де ж тут логіка? Насправді ж усе простіше. Бог дійсно не грається з нами в хованки, просто у різні моменти нашого життя ми можемо зовсім по-різному Його переживати і відчувати. Отож, особисто для себе я розрізняю три рівні прояву Божої присутності. Перший із них – Бог абсолютно усюди присутній, Він усе бачить і усе знає. Цар Давид каже про це так. «Куди я піду від Твого духа? І куди втечу від Твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там. Зійшов би я в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене». Проблема тільки у тому, що хоча Бог завжди із нами, ми не завжди це усвідомлюємо, переживаємо, відчуваємо і цінуємо. Отож, для того, щоб перейти на другий рівень, нам потрібно зрозуміти і усвідомити, Бог з нами тут і зараз. Насправді, Його не стає більше, ніж було раніше. Просто ми звертаємо увагу не на видиме, а на невидиме. І начебто переключаємося на Бога. Саме цей процес і називається Його шуканням. Як хтось сказав, Бог знаходиться від кожного з нас на відстані однієї щирої молитви. Тому як нам відчути, що Бог поруч із нами? Насамперед, це можна зробити, просто звернувшись до Нього, почавши із Ним говорити. Також цьому дуже допомагають хвала і поклоніння. Вже згаданий нами цар Давид каже, «Входьте в його брами з подякою, в його двори з піснею хвали». Іншими словами, це можна було перефразувати, «Бог уже тут, але вам потрібно увійти у той стан, коли ви зможете це відчути». Тож, коли люди запитують, а чому ми на служіннях стільки співаємо? Невже Богові це дійсно приємно? Я думаю, що так, Богові це дійсно подобається. Але є ще одна причина. Коли ми співаємо Йому, це допомагає нам перемкнути свою увагу із суєти, із звичайного життя, саме на Нього і якості Його особистості. В такі моменти ми починаємо переживати Його реальність. Тому перший рівень Божої присутності – це те, що Він присутній завжди і всюди. Просто, на жаль, не всі люди це відчувають і знають. Другий рівень, коли ми на цьому концентруємося, шукаємо Бога і починаємо реально відчувати, що Він тут із нами. Але є ще і третій рівень, коли Бог сам суверенно проявляє себе так, що навіть ті люди, які Його не шукають, вони відчувають, що щось відбувається. Бог приходить у своїй силі. На перший погляд, фраза «Бог прийшов» виглядає дивною. Можна прийти тільки туди, де тебе не було раніше. Однак Біблія використовує це поняття, щоб показати значно вищу інтенсивність його переживання, значно вищу силу, яка в цей момент відчувається. Зокрема, Біблія каже, Бог приходив у Едемський сад зустрічатися із Адамом і Євою. Бог приходив, щоб зустрічатися із різними людьми, і вони буквально відчували і переживали його протягом всієї історії. Бог наповнював собою скинію. Бог наповнив собою храм Соломона, і це було настільки явно, що священники навіть попадали від Божої слави. І протягом всієї історії не один раз у небо здіймалася молитва «Боже, зійди!» Зійди, буквально прояви себе, покажи себе так, щоб це стало безсумнівним, і усі побачили, що ти реальний. Сьогодні, коли ми кажемо «Господи, зійди» або «Господи, прийди», це має подвійне значення. З одного боку, це стосується його останнього приходу, тоді, коли він явить себе у силі і славі, як грізний суддя, і усяке коліно схилиться перед ним, тоді кожний буде змушений визнати, що Ісус є Господь. А з іншого боку, ми кажемо, Господи, сходь до нас ще до того, щоб якомога більше людей пізнали Тебе, відчули Тебе, побачили Твої чудеса і знамена, могли пережити Твою славу. Саме в цьому наша молитва і наше щоденне прагнення до Господа Ісуса Христа.